57-річний чоловік у Лисичанську помер до приїзду машини швидкої допомоги. Напередодні він вживав гриби. Про це розповів головний лікар Лисичанської станції швидкої медичної допомоги Дмитро Кісільов. При встановленні обстоятельств було виявлено, що мужчина там кілька днів назад употребляв гриби. Якобы ему было плохо, но он никуда не обращался. Но факт будет устанавливать судебно-медицинская экспертиза. Ще трьох жителів Попаснянського району та двох лисичан у середу з симптомами отруєння шпиталізували до реанімації Лисичанської центральної лікарні імені Титова. Їх стан стабільно тяжкий. Про це телефоном розповів завідувач відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Олександр Рештаненко. За його словами, до реанімації продовжують привозити людей з отруєннями. На цю годину відомо про 13 таких випадків на Луганщині.